Ну, свіженько, ви дуже красиві. Так? Ви так гарно, а от зараз взагалі прямо як світиться. Серйозно, чесно. Проєкт наш називається «Сильні духи Мару» і присвячений пам'яті загиблих воїнів, в першу чергу, але в той же самий час направлений на підтримку родин загиблих, в першу чергу матерів, які втратили найдорожчих людей на війні, і привернення уваги громадськості до цих родин, до пам'яті загиблих. Нам дуже важко. Ось у мене вже 3 роки немає сина, і я дуже важко це переживаю, але потрібно жити далі, працювати і зустрічатись з такими мамами, як я. Нам всім, як ми разом, то трошки легше. У 2015 році, 2014 під час Революції Гідності повністю без призначення баз, вони охороняли громадський порядок під час Революції Гідності. В нашій свідомості, в наших генах. Мама і немовля. Тут ми бачимо одиноких мам. Але видно, що це мами. Тобто жінки, які мають досвід. Нелегкий досвід життя, смерті, суму, радості. Так час і навіки вічні, амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради.